Якщо запустимо опалення, то всі внутрішні роботи можемо робити. Скільки це грошей? Ви рахували? Так, ми рахували приблизно в районі 8 Це мільйонів. установка Скільки? все по пункту. В районі 8 мільйонів рахували. В районі 8 мільйонів. Да, це з урахуванням теплопунктів. З І урахуванням зовнішніх мереж. Так. Це на зиму, так? Ну і плюс всі удобні роботи, там є тільки теплопункт і все. Там утеплення басейна, де що вони будуть робити облюсування. Тобто вони будуть працювати повністю. Тобто ви заявку дали до бюджету? На Так. 8 мільйонів, так? Написали? На сесію, щоб внесли зміни. Так? Так. Ну все. Ну, а представник підрядник який працює, не зупиняється, знає, що отримує Отримаємо. Да, Приймемо працює. рішення на сесію, отримаємо. А благоустрій коли ви почнете робити? Ну, я думаю, не раніше весни, тому що якщо ми будемо мережі сьогодні, ну не сьогодні, осінню, то ми не зможемо благоустрій в цьому році робити. Ну, я розумію, тобто вам треба на квітень, травень, червень це все Так, коли вже не Так? буде Так, болота і сніг, і дощів. Ну і я так розумію, що ви ну, максимум до середини жовтня ви повністю запечатаєте. Да. Швидко.